хочу вам показати, що робить янтарна кислота з орхідеєю. От, я зараз розгорну кору і вам покажу. Бачите? Наша орхідея випускає. Зараз я зберу. Ось, наша орхідея випускає корінець. Це є дуже-дуже добре. Ось таким способом. І, як бачимо, всередині, може так не дуже видно, випускає новий листочок. Ось. І, оскільки ми сьогодні вирізаємо сухі гілочки, у нас тут вже гілочка відцвіла, ми також її виріжемо. Ось. Тут сам корінець. Ось. І замостимо рамку. Замостимо корицею. Як в попередньому відео. Все, дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал.